Привіт, друзі, з вами Саша Матвієв, і Ви знову на моєму ютуб-каналі. Ви знаєте, давненько в мене вже не виходили відео, де я розповідаю про польські підприємства, де працюють наші заробітчани, не тільки наші, там, з Білорусі, з інших країн, які заїжджають до Польщі, щоб заробити собі копійку. А роботодавці польські нехтують правилами оформлення і до кінця не оформляють нормально, легально своїх працівників. От і сьогодні я натрапив на статтю Стражі Гранічних. В них є в ну, ціна сторінка, ви знаєте, ті, хто дивиться за моїм каналом, я залишу в описі посилання на нього, ви зможете собі прочитати самостійно це. Але про що говориться? Про те, що Страж Гранічна виїхала на перевірку одного з підприємств в Польщі і перевірила легальність перебування там іноземців, які там працювали. І з тих всіх перевірених людей. Виявили 41 іноземця, які були неправильно, нелегально оформлені на тому підприємстві. В чому проблема в тому, що 41 людина, іноземець, скоріше за все, українці, не мали, наприклад, того самого запрошення. Ну просто його не мали. Освячення чи зазволення по-іншому, по нашому запрошення. Ще частина іноземців, які там працювали, не мали підписаної умови о праці, чи умова злецення, чи умова удєла. Нема різниці. Не було просто підписаної тої умови. Інші ще частина тих е заробітчан мали запрошення освячення або зазволення, але воно було виписане на іншу роботу, на іншого підприємця, а вони робили ще іншу справу. Тобто. Отакі От мінімальні нюанси, і тепер ця справа проти роботодавця пішла до суду. Страж Гранічна направила до суду вирішення тої справи, тобто роботодавець по-любому буде покараний. Сумніваюся, що його посадять, але фінансово він точно попаде непогано. І це стосується так само і наших заробітчан, наших чи не наших нема різниці. Вони теж будуть покарані. І з 95% гарантією даю, що це буде депортація, бо так воно є. Люди, які нелегально працюють в Польщі, при виявленні того, отримують депортацію. Це проблема, це тяжко, і це потім людина якийсь час буде сидіти вдома без роботи, хіба що знайде свій в Україні. Та як зараз всюди криза і в Україні, в тому числі роботи особливо немає, і коротше проблема. Але в моїх відео я завжди попереджаю: люди вам, щоб легально працювати в Польщі, багато не потрібно. Вам потрібне запрошення, освячення або зазволення, діюча віза або біометричний паспорт і підписаний договір з роботодавцем. Це умова праці, умова злиценця, умова уджєво, який би з них був кращий чи гірший, але якщо він є підписаний, все. Ваша легальність, ваша легальність перебування є нормальне. Ну і, звичайно, коли ви йдете, наприклад, грузити товар якийсь ну, на роботу грузчиком або на роботу продавцем в магазин, чи касиром, чи будь-якої іншої, у вас і це освячення чи зазволення має бути виписане на ту конкретну роботу. Там вказано, скільки ви маєте заробляти, скільки годин працювати, які бонуси чи не бонуси ви маєте. Якщо все співпадає, і ви підписали умову праці, умову злецення, умову аджєву, теж на ту саму посаду, у вас є це саме запрошення, ви нічого не будете боятися в Польщі. Тобто до вас приходить стражданічна, ви показали, стражданічна перевірила, все, ви пішли далі працювати. Якщо у вас щось не відповідає, ви поїхали на одну роботу, маючи це запрошення, переїхали на іншу роботу і вам не зробили нового запрошення, на ту роботу, на яку ви вже переїхали нову. Ви не маєте права працювати. Так само, коли у вас не підписана умова у праці, взагалі, коли у вас не підписана будь-яка умова, по якій ви маєте працювати, ви також не маєте права приступити до роботи. Моя сама перша поїздка в Польщу, це була умова у праці. Офіційно все. Я два тижні чекав, щоб підписати. Я не виходив на роботу. Ну просто мене не допускали. Я робив свій медогляд, я ходив. На той завод, де я мав працювати, ходив на стажування, мені читали техніку безпеки і тому подібне. І таким чином я дочекав, поки в мене зроблені були всі документи, все мені дали, я все підписав, і тоді я зміг вийти спокійно на роботу. До речі, я жив недалеко в поліції і не переживав, ходив, поліція біля мене, їздила, ходила. Взагалі проблем ніяких не було. Тобто, якщо ви їдете на роботу, я вас дуже прошу, робіть собі всі документи, які вам потрібні. Список тих документів він є всюди. В інтернеті можна подивитися перелік документів, можна знайомих, друзів, агентів, ну я знаю, кого-небудь спитати, що потрібно, вони вам скажуть. Саме основне заходите на офіційні сторінки, читаєте і знаєте. З вами Саша Матвєєв. Підписуйся, коментуй, лайкай. Всім щасливо!